мене, у файному ранку вітаю усіх, хто зараз з нами. Вчора ввечері близько 23-ї години поліція викликала дві бригади медиків швидкої допомоги до одного із розважальних закладів на масиві Сонячний у Тернополі. Там під час бійки травмувалися двоє хлопців віком 24 і 25 років. В обох закрита черепно-мозкова травма. Їх лікарі доставили в обласну університетську лікарню. Також люди викликали лікарів через розлади серця, найчастіше через аритмію, розлади шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла і багато викликів було через підвищення артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Двох осіб із речовинами, які, ймовірно, є наркотиками, вчора ввечері затримали поліцейські в Тернополі. Близько 20:10 на вулиці Золотогірська під час поверхневої перевірки згорток із зеленою речовиною, схожою на наркотичну, вилучили у 30-річного чоловіка. А близько 23-ї години на вулиці Лучаківського затримали 17-річного хлопця, в якого був такий же згорток. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Речовини, які вилучили правоохоронці, віддали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя, а саме з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Чернівецька, парні номери будинків від 26 до 46 у приватному секторі, повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 12 діток. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 6 новонароджених. 4 дівчинки і 2 хлопчики, розповіла чергова медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 дітей, 2 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження дня і тільки хороших подій сьогодні. До зустрічі!